Don't you dare laugh. І ось нарешті ви діждалися це відео про повний обзор на мого дракона, а точніше Годзілли. Відео довге, тому можете перемотувати, але все ж таки, якщо хочете дізнатися, як все зроблено, то додивляйтеся до кінця. Отже, вся основа повністю зроблена з картона, і все я малювала вручну на спеціальному папері для креслення, який же потім вирізала і клеїла на картонку. А ось, до речі, є саме відео, як я його малювала. А малювала я його скетчмаркерами, кольоровими олівцями і ручками, а також трішки фарбами. Зуби в нього теж зроблені з картона, але тільки тоншого. Верхня частина дракона зроблена із чорного паперового картона, як і всі інші прикраси на ньому. До речі, я рекомендую вам використовувати кольоровий картон, так як він міцніший і щільний, на відміну від звичайного паперу. Ну а тепер переходимо до внутрішньої частини дракона. Тут, як ви бачите, не все так просто, тому я зараз постараюсь все пояснити. Всередині верхньої челюсті дракона картонка, яку я приклеїла термоклеєм для того, щоб його можна було зручно тримати. А це потрібно для того, щоб основа краще трималась і паперовий картон не прогинався. Ну а нижню челюсть мені прийшлось робити з кольорового паперу, так як весь чорний картон у мене, як назло, закінчився. Вийшло не дуже гарно, так як папір жмакається, але я його заклеїла всередині і він став міцнішим. Багато хто мене просив все ж таки показати, як же в нього світяться рот і очі, а точніше одне око. Показую. Всередині основи приклеєні по дві батарейки зверху і збоку коло ока. Із них виглядають такі маленькі провода. І коли ми їх з'єднаємо, у нас будуть світитись маленькі світлодіоди, які приклеєні всередині рота. Правда, головним тут було не переплутати, де плюс, а де мінус. І так само з оком. Ми з'єднуємо два жовтих провода, і в нас воно світиться ось таким от голубим кольором. Ну, а щоб у роті цей ефект освітлення виглядав ще краще, я приклеїла всередину звичайний білий синтепон. Ну, але мені треба був потрібний ще й синій колір, тому мені прийшлось фарбувати його вручну, а потім ще й висушувати його. Тоді після того у мене руки покрасились в голубий колір конкретно. А ось так він світиться в темряві. Ну, сама верхня і нижня челюсті склеєна ось такими ніби щоками з чорного кольорового паперу і синтепону. І за 2 тижні роботи в мене вийшов ось такий Годзілла. Ну а на цьому мій обзор на дракона доходить до кінця. Надіюсь, вам сподобалось відео і було все зрозуміло. Не забудьте поставити лайк і підписатись. Дякую!
І ось нарешті ви діждалися це відео про повний обзор на мого дракона, а точніше Годзілли. Відео довге, тому можете перемотувати, але все ж таки, якщо хочете дізнатися, як все зроблено, то додивляйтеся до кінця. Отже, вся основа повністю зроблена з картона, і все я малювала вручну на спеціальному папері для креслення, який же потім вирізала і клеїла на картонку. А ось, до речі, є саме відео, як я його малювала. А малювала я його скетчмаркерами, кольоровими олівцями і ручками, а також трішки фарбами. Зуби в нього теж зроблені з картона, але тільки тоншого. Верхня частина дракона зроблена із чорного паперового картона, як і всі інші прикраси на ньому. До речі, я рекомендую вам використовувати кольоровий картон, так як він міцніший і щільний, на відміну від звичайного паперу. Ну а тепер переходимо до внутрішньої частини дракона. Тут, як ви бачите, не все так просто, тому я зараз постараюсь все пояснити. Всередині верхньої челюсті дракона картонка, яку я приклеїла термоклеєм для того, щоб його можна було зручно тримати. А це потрібно для того, щоб основа краще трималась і паперовий картон не прогинався. Ну а нижню челюсть мені прийшлось робити з кольорового паперу, так як весь чорний картон у мене, як назло, закінчився. Вийшло не дуже гарно, так як папір жмакається, але я його заклеїла всередині і він став міцнішим. Багато хто мене просив все ж таки показати, як же в нього світяться рот і очі, а точніше одне око. Показую. Всередині основи приклеєні по дві батарейки зверху і збоку коло ока. Із них виглядають такі маленькі провода. І коли ми їх з'єднаємо, у нас будуть світитись маленькі світлодіоди, які приклеєні всередині рота. Правда, головним тут було не переплутати, де плюс, а де мінус. І так само з оком. Ми з'єднуємо два жовтих провода, і в нас воно світиться ось таким от голубим кольором. Ну, а щоб у роті цей ефект освітлення виглядав ще краще, я приклеїла всередину звичайний білий синтепон. Ну, але мені треба був потрібний ще й синій колір, тому мені прийшлось фарбувати його вручну, а потім ще й висушувати його. Тоді після того в мене руки покрасились в голубий колір конкретно. А ось так він світиться в темряві. Ну, сама верхня і нижня челюсті склеєна ось такими ніби щоками із чорного кольорового паперу і синтепону. І за 2 тижні роботи в мене вийшов ось такий Годзілла. Ну а на цьому мій обзор на дракона доходить до кінця. Надіюсь, вам сподобалось відео і було все зрозуміло. Не забудьте поставити лайк і підписатись. Дякую! Sometimes I feel myself nodding, but it feels far away. Amanda, nothing is rotten here. What do you think? Do you think that everything rots? Of course not, Amanda. I'm not asking you. Answer my question. You don't have to answer that. Henry Richard John. Hi, Henry.
Were you scared of Bob? Baby sat by and felt the wind at her side. Call her a hoarder of quarters. No boundary boredom, no matter.